Сполучені Штати Америки – це найбагатша економіка світу. Відповідно, США і споживають найбільше енергетичних ресурсів. Тому від того, якою буде енергетична політика Сполучених Штатів, залежить майбутнє найціннішого на сьогодні ресурсу – нафти, а відтак і всього світу. Претенденти на крісло президента Америки Дональд Трамп та Джо Байден мають кардинально протилежні бачення, як має розвиватися нафтовий бізнес в США. Однак за будь-яких розкладів російським нафтовикам слід готуватися до важких часів. І ось чому. Останнє десятиліття нафтовий бізнес в США переживає справжній бум. Нові технології дозволили качати сланцеву нафту, і Штати швидко стали світовими лідерами у її видобутку. Чинний президент Америки Дональд Трамп – прихильник розвитку традиційних галузей виробництва – металургії, хімічної промисловості, машинобудування і так далі. Туди ж відноситься і нафтовидобування. Він за зменшення для них податків, спрощення екологічного контролю і таке інше. Також не варто забувати про американські санкції проти нафтових держав-конкурентів – Ірану, Венесуели і тієї ж Росії. І в разі переобрання Трамп продовжить свою політику. Це дозволить американським нафтовикам зменшити виробничі витрати, ще більше наростити обсяги видобування, а відтак не тільки повністю забезпечити внутрішній ринок США вуглеводнями, але й наростити експорт. Це призведе до перенасичення світового ринку нафтою та її знецінення. Для Росії, яка живе за рахунок продажу нафти та газу, як ви розумієте, це погані новини. А що ж Джо Байден? Він навпаки за жорстке регулювання нафтовидобувної галузі, посилення екологічного контролю та скасування будь-яких пільг. І взагалі Байден виступає за поступову відмову від використання нафти і перехід на зелені технології. Він пообіцяв, що в разі обрання його президентом вкладе 2 трильйони доларів у зелену енергетику, розбудову мережі електричних зарядних станцій та підтримку американських виробників електрокарів. Здавалося б, з точки зору нафтогазового бізнесу, Росія зацікавлена, щоб наступним президентом став Байден. Хоч він і вороже ставиться до росіян, але тоді вдасться зробити на вуглеводнях. Гроші знову потечуть рікою і все буде як колись. Та не поспішайте з висновками. Байден хоче повністю відмовитись від бензину у США до 2035 року, а до 2050 року зробити Америку, так би мовити, кліматично нейтральною, тобто країною, яка своєю діяльністю не шкодить природі. Тим самим шляхом вже йдуть Європейський Союз, Японія, Південна Корея та навіть Китай. Це найбільш розвинені, технологічні і багаті країни світу. Приєднання до цього процесу Сполучених Штатів прискорить глобальний перехід від вуглеводнів до електрики, а значить, попит на нафту та газ буде падати ще швидше. Зрозуміло, що на це підуть десятиліття, однак вже очевидно, що нафта остаточно втрачає статус найціннішого ресурсу. Чи розуміють це в Москві? Думаю, що так. Чи будуть там намагатися якнайшвидше почати реформу енергетичної галузі, щоб зіскочити з нафтогазової голки? Однозначно ні. Чому? Бо стратегічні ресурси Росії знаходяться в руках Путіна та його оточення. А так як вони діють не на користь держави, а лише у власних інтересах, вони будуть доїти нафтові вишки до останнього, переконуючи себе, що все під контролем. Ото таке.